На позачерговій сесії міської ради депутати розглянули та заслухали звіт щодо кричущої ситуації, яка склалася сьогодні у місті з захворюваністю на ковід. Відсутність вільних ліжок із поточним киснем, брак лікарів, загроза червоної зони. Про що ще говорили депутати – далі в сюжеті. Журналістів на сесію не пустили з формулюванням «епідеміологічна небезпека через ковід». Представникам ЗМІ запропонували прес-центр, де йшла трансляція. Між тим і депутати були незадоволені тим фактом, що про скликання сесії, хоч і позачерговою, вони дізналися запізно. І проекти рішень тих питань, що мали розглядатися, були завантажені на депутатські планшети вночі, перед днем засідання. Хоча представники міської влади повинні це зробити не пізніше, ніж за добу. Колеги, я прошу просто публікувати це відповідно до закону і до нашого регламенту. Ну що так, це важко поставити собі дедлайн, будильник якийсь, щоб він вас повідомляв. Ігор Олександрович, я прошу ще раз відпрацювати це питання. Тож, за докладом заступниці міського голови Світлани Горбунової-Рубан, на сьогодні в Харкові багато що зроблено для того, аби побороти ковід і впоратися з поточною ситуацією. Проте факти свідчать про інше. Це вже третя хвиля коронавірусу, і ми бачимо, що стабільно, на жаль, ми в антилідерах по країні, і друга хвиля була така, і третя, от ми бачимо, що ми антирекордсмени. У мене питання до, скоріше, можливо, до вас, Ігор Олександрович. От ми вільно змінюємо там сьогодні заступників, там якісь директорів департаментів. Можливо, щось все ж таки не так з менеджментом всієї сфери, а не з тим, що. Тобто умови ж однакові у всіх містах. Чому ми в третю хвилю знову антилідери? Тобто скільки нам ще потрібно повторювати ці помилки? Можливо, щось, якісь висновки краще вже робити? Тож на сьогодні дійсно в лікарнях не вистачає медперсоналу, а 641 ліжко з поточним киснем зайняті. При цьому завантаженість ліжок 70%, але потрібні місця з киснем, аби рятувати людей. Така ситуація по всій області, і незрозуміло, як на сьогодні Харківщина досі не переведена до червоної зони карантину. Також депутати підняли питання небезпеки COVID-19 для людей, які мають орфанні захворювання. Ні для кого не секрет, що хвороба COVID є смертельною. А для тих людей, яких постійно є напруга на їх захист, на їх імунітет, особливо небезпечною. У нас біля 7 тисяч хворих на орфанні хвороби. Я звернувся до керівництва міста, до керівництва департаменту охорони здоров'я з проханням допомогти виділити додаткові гроші на закупівлю їм ліків, щоб ці люди не ходили по вулицях, не наражались на безпеку, бо в їх положенні захворіти на ковід – це майже 100% літальний результат. Мені пообіцяли в якості матеріальної допомоги зробити цю допомогу. Я пішов до людей, які представляють орфанних хворих, обрадував їх. Ми зібрали заяви. Ігор Олександрович, ось це заяви. Оце цілий пакет заяв. Потім я пішов до пана Сороколата. Він сказав, що я не так зрозумів, що після нашої зустрічі запросили та у Кешу, у Тетяну Дмитрівну, сказали, що грошей не вистачає. Але було слово. Була обіцянка. Я знаю, що нещодавно до вас знову звернулися до зустрічі у дворах батьки людей, дітей, які страждають на карліковий нанізм. І ви знову пообіцяли. Скажіть мені, будь ласка, чи буде оказана допомога орфанним хворим? Дійсно, виділення коштів на ліки для хворих на орфанні хвороби вже довгий час не вирішується. Цього разу в прямому ефірі була дана чергова обіцянка виконуючим обов'язки міського голови Ігорем Тереховим. Що ж буде насправді, депутати обіцяли проконтролювати. Розглянули депутати і інші питання соціального характеру. Питання до КП «Ритуал». Декілька сесій тому ми задавали питання щодо людей, які там малозабезпечені, родини там пенсіонерів, чи можуть вони отримати цю послугу безкоштовно. І ви тоді відповіли, що може. Так я вам доповідаю, от в мене зараз на контролі декілька випадків, один от прям такий кричущий. Я не буду розповідати все, що там відбувається, але там є агенти в КП-ритуал, які виходять, які в вихідні дні, коли навіть знають, що депутат керує цю родину, це там вже літні люди, і жінка померла, але вони все одно виходять в вихідні, коли мене поруч немає, кажуть, що якщо ви хочете, щоб була послуга отримана, 11 тисяч гривень, ще за морг і 4,5 тисячі гривень, і людей просто таких коштів немає. В цьому питанні міська влада пообіцяла розібратися, проте це вже не вперше. Тому чи дійсно КП «Ритуал» чекає перевірка за фактом вимагання грошей у малозабезпечених людей, стане відомо пізніше.
Головною перемогою цієї сесії стало затвердження ковідних муніципальних доплат медикам. Цього домоглися депутати від блоку «Світличний разом». Позицію фракції озвучив Ігор Черняк, який і запропонував виділити кошти з міського бюджету на ковідні доплати лікарям. Також збільшити кількість мобільних пунктів вакцинації та розглянути можливість розміщення таких пунктів біля дільниць у день виборів міського голови. Можливо, це допоможе додатково вакцинувати тисячі харків'ян, в тому числі і похилого віку, які не можуть з тих чи інших причин дістатися до своїх поліклінік. Я б хотів все ж таки, щоб зараз було поставлено на голосування пропозиція доповнити розділ 18, який стосується двох важливих моментів. Перше – це роз'яснювальна робота, і друге, нарешті, це все ж таки передбачити можливість виплати доплат тим медикам, які в лікарнях Харкова протидіють коронавірусу. Прошу колег підтримати ці пропозиції. Дякую. Ці пропозиції блоку «Світличний разом» були підтримані депутатами. Несподівано на позачерговій сесії, яка була скликана екстрено з питань протидії коронавірусу, розглянули кадрові питання. Цей факт викликав низку зауважень з боку частини депутатського корпусу, на кшталт того, що ці питання можна було б більш детально допрацювати. Анна Почапська, Дмитро Позняков, «Вечірні новини».